Одна з традицій старого нового року – посівання. Найактивніші посівальники – діти, які обов'язково отримують частування за свою працю. Ілля зі своєю молодшою сестричкою Євою щороку беруть участь в цьому дійстві. Не зраджують традицій і цьогоріч. Яскраво вирішили не вбиратися, обійшлися прикрасами на голову. Коляд, коляд, колядниця, добрий з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Откривайте скриньку, доставайте сливку, відкривайте сундучок, доставайте п'ятачок. Влада зі своїм творчим колективом вітала містян та гостей міста на залізничному вокзалі. Дівчина каже, переповнюють емоції, коли люди зупиняються подивитися та приєднуються до співу. Прикольно дуже дарувати людям, навіть незнайомим, тому що ти співаєш, а незнайомі люди йдуть на потяги, і їм, мабуть, незвично, що співають багато дітей, але це, мені здається, це об'єднує людей. Старий Новий рік святкують у родинному колі вдома або з друзями у кафе. Наша знімальна група завітала на свято музичного гурту «Вертеп». Георгій – один із учасників. У свої 11 років вже співає та бере участь у театралізованих дійствах. Мріє стати відомим артистом, а поки розповідає колядку. Я йду до вас сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас всіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус нас від зла спасає. Щастя, радість і добро з неба посилає. Історики вважають Старий Новий рік курйозом. Це свято не має певних традицій та існує понад 100 років. Воно з'явилося в результаті переходу з юліанського календаря на григоріанський. У 18-му році майже одночасно радянський уряд на чолі з Володимиром Леніним, так цікаво, і уряд Центральної Ради в Києві, Української Народної Республіки, вони ввели так званий новий стиль. Новий стиль – це григоріанський календар. І одразу всі дати перевели на 13 днів вперед. І тому стара дата 31 грудня стала датою 13 січня, а 1 січня стало 14 січня. У ніч з 13 на 14 січня можна дізнатися ім'я судженого і зазирнути у своє майбутнє. Крім того, за народним повір'ям, не варто в ці дні давати або брати у борг. Кристина Малікова, Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».